Я знам, чи я в'єм? Я в'єм, це в'єм. Окей. Це була четверта. І третя ми все робили на ач. Так? Там кохач, півач, слухач. Це заняття польської мови у Тернопільській обласній універсальній бібліотеці в межах проєкту «Польська без кордонів». Відвідують їх дорослі, а також підлітки, які хочуть вступити до польських вишів. Я вивчаю польську мову для того, щоб, напевно, поступити в Польщу, комунікувати з поляками, тому що це дуже класний народ, я вважаю. Думаю, подорожувати по Польщі теж було б дуже круто. І польська мова мені дається досить легко, тому що це мова, яка дуже схожа на українську мову. І в цілому вивчати мову мені дуже легко. Це дуже цікава і дуже класна мова. Я думаю, якщо б я хотіла подорожувати чи, наприклад, якось взаємодіяти з цією країною, то мені потрібно знати мову. Методику вивчення польської мови розробила кандидатка філологічних наук Наталія Лобас. Курс розрахований на рік. Заняття відбуваються двічі на тиждень. Ми працюємо у курсі, який називається «Підготовка до вступу з нуля на B1». Програма розроблена в нашій школі, моя польська. Ми працюємо з нашим же підручником. Так? І основна наша мета – підготувати молодь до поступлення в Польщу. «Польська без кордонів» – це соціальний проєкт, каже його керівниця Юлія Чуйко. Заняття тут безкоштовні. Відбуваються завдяки гранту від Європейського культурного фонду. Чому саме польською? Тому що це країна, яка цікава, всі країни цікаві, але ми, так як країна не байдуже до нас, вона допомагає нам на різних фронтах, ми теж хочемо вивчати її культуру, мову. В нас є польська різних рівнів. Польська для початківців, для студентів, які хочуть навчатися у польських вищих навчальних закладах. Польська розмовна – це вже вищий рівень, клуб «Полоніста». І польська через Zoom – це для тих, хто не може відвідувати вживу курси. Ми створили такий YouTube-канал, називається «Польська без кордонів». В суботу проводяться заняття, ось тут наш є сайт. Ми записуємо відео, це по 2 години кожен урок. І той, хто навіть не мав змогу онлайн долучитися в ту чи іншу годину, він може переглянути їх на каналі. Юлія Чуйко розповідає, навчання триватиме до квітня. Якщо буде багато охочих навчатися, то з наступного року формуватимуть нові групи. Людмила Подькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль.